польської переклади Яцка Бухенського давно зроблені багатьма мовами світу. Однак його візит саме до Львова є не випадковим. Він народився тут у 1926 році і саме з рідного дому виніс зацікавленість літературою та класичну освіту. Його батько Тадеуш Бухенський був філологом, класиком і поетом, що правда менш відомим, аніж син. Згодом любов до історії та античності Бухенського-молодшого проступила через його тексти. Зокрема, у романі «Овідій Назон поет», де змальовано шлях історичного персонажа від юнака до сивочолого вигнанця. Мабуть, було так, що Овідій не усвідомлював, що протиставляє себе владі імператора. Він своєю творчістю пішов наперекір реформаторським помислам Октавіана Августа у царині звичаїв та подружньої етики, яку Октавіан хотів регулювати в юридичний спосіб. Яцек Бухенський говорить, кожне покоління чи суспільство в різні часи по-іншому сприймає не лише античність, а й взагалі історію та культуру. Саме тому він вирішив показати і свою думку. У порядник серії «Приватна колекція» Василь Габор зізнається, саме магія тексту і привабила його у цьому письменникові. Людина, яка народилася у Львові, це перше, що мене зацікавило. Але для читача неважливо місце народження, важливе інше, коли він сприймає письменника. Це має бути магія слова. Бо якщо письменник пише погано, кепсько, тоді ви не будете зачаровані цим письменником. І сталася якась дивна річ. У 2000 році покійний Ярослав Доценко опублікував першу версію роману «Овідій Назон поет». І я просто був заворожений цим романом. Саме через цікаві тексти, зізнається Василь Габор, він вирішив популяризувати письменника у місті його дитинства. Тепер книги Бухенського можна знайти у всіх книгарнях Львова.